Доступні послуги у села та райони. У Калинівці відкривають прозорий офіс, в який можуть звертатися не лише жителі міста, а й навколишніх сіл Дружелюбівки, Прилуцького і Рівнинного. Змінила паперовий паспорт на ID-картку. Вікторія однією з перших прийшла до прозорого офісу, аби у нових документах вказати місце проживання. Я змінила паспорт і перереєстрація місця проживання. Так, дійсно, швидше. Отримали, сфотографували, отримували паспорт. Все, ніяких питань. Фотографується та робить відбитки пальців на закордонний паспорт калинівчанин Артем Запорощук. Каже, через черги у міграційній службі документи ніяк не виходило подати. Це набагато скоріше, знову ж таки, немає черг. От, прийшов, відсканували, розписався, сфотографувався, пішов додому. Все, чекаєш дзвінка. Реєстратори кажуть, швидко приймати заяви від громадян їх спеціально навчали, тому оформлення закордонного паспорту триває не більше 20 хвилин. Послуги ми надаємо майже ідентичні, але на сьогоднішній день в нас немає черги, в нас все більш прозоро, люди всі бачать, як ми працюємо і звертаються оформлення паспорта зазвичай триває не більше 20 хвилин. 140 адміністративних послуг відтепер можуть отримати мешканці Калинівки в прозорому офісі, зокрема зареєструвати майно, бізнес, землю чи право власності. Люди записувалися в чергу, їх визивали, це час. Зараз людина не зразу прийшла, зразу здала документи і все, і через 5 днів їй сказали прийти забрати документи. Громада облаштувала центр надання послуг завдяки участі у програмі «Юліт». Європейські партнери на ремонт меблі та техніку дали 18 тисяч євро. Громада взяла участь у конкурсі і відповідно виграла і стала однією з 26 громад, з якими ми працюємо як програма «Юліт з Європою» протягом 2017 і до кінця квітня 2018 року. Всім громадам, які приймали участь, ми допомагаємо з обладнанням, з меблями, з технікою і, відповідно, ми тренуємо персонал. 100 тисяч гривень виділили із бюджету міста. Голова об'єднаної громади каже, послуги можуть отримувати як мешканці Калинівки, так і прилеглих сіл. Наші громадяни з півшостого займають чергу за виготовленням паспортів і інших документів. Щоб цього не було, ми вирішили створити свій центр надання адміністративних послуг. Адміністратор, реєстратор і людина, яка видає довідки, вони вже більше року працюють. Тут теж черга була, коли ми приділяли первоначально на 2 роки. Сьогодні її немає. Загалом в об'єднаних громадах Вінниччини відкрили 5 прозорих офісів. Наразі конкурс триває, і європейці готові профінансувати створення ще кількох ЦНАПів. Ті громади, які, по-перше, візьмуть на себе відповідальність за частину впровадження цього проекту, це те, хто буде мати приміщення або проектну кошту з документації, кошти на формування цього ЦНАПу. Друге, це ті громади, які мають більше населення і не є районним центром колишнім. Ми кажемо там умовно, це як не переможці, як потенційні Дашів, Гнівань і інші громади, які мають велику кількість населення, але не знаходяться в самому районному центру. Досвід Калинівського центру надання послуг будуть вивчати експерти з місцевого самоврядування. Найкращі практики будуть застосовані в решті прозорих офісах. Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков, новини.